У Конгресі США цими днями демонструють обличчя війни в Україні. Портрет Володимира Путіна, викладеного з близько 5 тисяч різнокаліберних гільз. Усі гільзи були привезені художницею Дарією Марченко із зони боїв на Донбасі. Сама художниця визнає, ця робота не лише її мистецька, але й політична заява. Тетяна Харченко розглядала зловісний портрет у притул. Робітники встановлюють світло для інсталяції з портретом Путіна з самого ранку. Аби це сталося, художниці довелося отримати всі дозвільні документи на ввіз до США такого незвичайного арт-проекту. Ідея використовувати гільзи прийшла ще тоді, коли хлопець Дарії приніс її найперші з Майдану. Коли я це робила, я бачила, що втрати України все більше і більше. Тобто плохих новостей дуже багато і все больше и больше друзей уходило туда. И я поняла, что этот масштаб в мире недооценивают. Количество горя вокруг, оно мне подсказало такой вот момент, что нужно использовать много гильз. Для виставки у Вашингтоні організатори також розкладають колючий дріт. Кажуть, і у нього є свій підтекст. Ми знайшли формат, в якому розташували на підлозі колючий дріт. Він символізує те, що Путін вам заважає. Путін робить ваше життя некомфортним. Путін доводить ситуацію до абсурду, коли гинуть люди. Після першої презентації картини художниця Дарія Марченко отримала відгуки з усього світу. Їй писали люди з Алжиру, Нідерландів, Сирії, Росії. Серед останніх, визнає, були погрози. Енергетика у цього всього тяжела, вона в какой-то мере уничтожает. То есть она невозможно быть беззаботной, например, в период создания этих произведений. За художнім задумом, в залежності від гри світла, вираз обличчя Володимира Путіна міняється від схвильованого до наляканого, а відтак демонічного і навіть смішного. Дарія Марченко сподівається, почує про цей проект і його прототип. І може таки та й зрозуміє, що це він власними діями визначає, яким залишиться в історії його портрет. Художниця переконана, це зовсім не наївна надія. Я думаю, що ні один диктатор ніколи нікому не розкаже про те, що на самом деле окутує його поздною холодною ночью. У Вашингтоні картина з гільз залишиться ще на кілька днів. Наразі ж тривають переговори із музеями Італії, Великої Британії, навіть Індії про те, щоб у майбутньому проект помандрував саме туди. Тетяна Харченко, Голос Америки.